Зло має бути покаране, а добро винагороджено. Міський голова, як і обіцяв, преміює сумлінних містян, які допомогли упіймати вандалів, що у серпні зіпсували зупинку міського транспорту. Нагадаємо, інцидент мав місце 17 серпня на розі проспекту Центрального та вулиці Фалеївської. Двоє молодиків розфарбували зупинку громадського транспорту. Процес зафіксували камери вуличного відеоспостереження. Олександр Сінкевич закликав громаду об'єднати зусилля заради боротьби із вандалізмом та навіть пообіцяв грошову винагороду тим, хто допоможе упізнати зловмисників. Наразі особи їх встановлено, ними займаються правоохоронні органи. А міський голова готовий, як і було обіцяно, преміювати містян, громадянська позиція яких допомогла у розслідуванні злочину.